Як починалась війна? З таким освітнім проєктом приїхав до волинських школярів і студентів герой України Володимир Жемчугов. Він зустрівся із студентами Луцького технічного університету і розповів про російсько-українську війну. У ній він брав участь 2014 року. В 2014 році їм було 9, 10, 11 років. І в такому віці діти не завжди там дивляться новини, замислюються, що трапилось. Тим паче в цих регіонах, де не було активних бойових дій. І ми повинні дітям розповідати, що війна почалася не в 2022 році. І ми розповідаємо, що вона почалася навіть не в 2014-му. Ця війна йде вже більше 350 років. Більше 350 років Росія хоче знищити українців. Володимир Жемчугов родом із міста Красний Луч, що на Луганщині. Розказує, займався підприємницькою діяльністю, згодом деякий час проживав у Грузії. А з 2014 року був учасник руху опору проти російської окупації на Луганщині – «Партизан». Спільно із Збройними силами України провів 30 диверсійних операцій на території ЛНР. 29 вересня 2015 року, каже, потрапив у полон, де перебував рік. У полон потрапив з пораненням внаслідок підриву на розтяжці після виконання завдання. Домовилась наша сторона із так званою ЛНР, що вони обмінюють Жемчугова один на один. Але обмін не відбувся, тому що, можливо, вже та сторона знала, хто він є, і вони запросили, що вони не можуть один на один, а тільки один на три. Мабуть, вони хотіли, щоб він працював на них. При обміні вже в 16-му році, коли обміняли двох зрадників СБУ, українських зрадників, на Володимира. Зараз, говорить Володимир, проводить національно-патріотичні лекції. Росія дуже підготувалася до цієї війни, і ми воюємо одні проти Росії, з допомогою американської зброї, європейської зброї, які, на жаль, нам теж не вистачає. І війна ця буде довго. Вона не закінчиться ні в цьому році, ні в наступному, ні в 25-му. Я думаю, що цих ресурсів в Росії ще хватить до 26-го року, щоб підтримувати цю війну. А потім вона повинна збанкрутувати, як збанкрутував Радянський Союз після економічних санкцій. Я дуже рада, що для молоді створюється більше інформації про війну. Для мене було новизною дізнатись про те, що насправді було декілька спроб захопити Луганськ та Донецьк. Студенти та викладачі переглянули документальний фільм «Як починалась війна» і отримали книги про російсько-українську війну з підписом героя України Володимира Жемчугова. Із освітнім проєктом «Герой України» разом із дружиною відвідали понад 30 закладів освіти в 6 областях. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.